закрити очі і спробуй один тільки раз. Не зупиняйся назад, не вертайся, лунає у серці наказ. Бо можна хіба болю й пропад, так легко віддати без бою. А в душі віра жива, хай нас веде за собою. Написали свої пісні про революцію. Я також написала і присвячую зараз кожному полум'яному серцю, яке стоїть сьогодні і б'ється з надією на те, що ми переможемо і будемо мати достойне життя на нашій рідній землі. Революція! Хтось інший був на ринку. Розв'язки зарядне до ноги. Вас, ще одне повідомлення про ЦРУ. Вже всі зрозуміли, що Майданом керує ЦРУ. Я тебе забаню, вистачи. Тарцова дозапитував, чому мене так давно не було. Я прихворів трошки, все-таки цілодобово маєш тут знаходитися. Було важко. Трошки підлатався, та й знову з вами. А так, Валентинка, зрозуміли люди, що барикади їх були не досить міцні. І тому зараз і вони зміцнюються для того, щоб було складніше все-таки прийти на Майдан. Міквел був з нами, він навіть сюди підходив до мене, де він зараз, я тобі не можу сказати. До речі, до нас скоро приєднається Аня, вона теж сьогодні буде з нами. Дуже багато на Майдані поширюється чуток та думок про те, як буде далі розвиватися події. Я вам потихеньку це вам розповім трошки пізніше. Розпочну з того, що під час штурму Беркуту, не буду називати підрозділ, але один із спецпідрозділів навіть в формі, на жаль, це не попало в картинку, в формі прийшов, ну і трошки вони позмагались з беркутівцями, тобто трошки пом'яли Беркут. Скажем так, хороші менти почали бити плохих ментів. Буквально хвилин 15 тому, до речі, давав прес-конференцію Яценюк та Кличко. Вони говорили про те, що їх запрошують зараз за круглий стіл влада, але вони поки не сядуть за круглий стіл, поки не дасть їм на те право Майдан. Правда це чи ні, побачимо. Також прозвучала думка, що якщо далі не будуть рухів ніяких в сторону вимог Майдану, то доведеться застосовувати якісь більш конкретні дії. Але що саме малось на увазі під більш конкретними діями, так вони і не повідомили. Так, я тут трошки перелаштовував обладнання, спілкувався з людьми, з політиками, з усіма іншими, для того, щоб бути в курсі останніх подій. Скажіть, тролів багато розвилося чи немає? В словах на прес-конференції,
Яценюк сказав, що Європа готова підтримати в першу чергу політично вимоги Майдану. Також дали зрозуміти нарешті Януковичу, що якщо він не зупинить свої намагання розігнати Майдан в силовий спосіб, то до нього будуть встановлені санкції. Альфа-Патріон. Дякую за те, що ти турбуєшся про моє здоров'я. Слава Богу, все нормально. Декілька днів мені вистачило для того, щоб відновитися. Приєднався, ще раз попереджаю, що за нецензурну лексику або образи в чаті, або в соціал стрім, я відразу баню. До речі, в основному я дивлюся соціал стрім. Якщо хтось не бачить чату, але хоче приймати участь в чаті, заходьте на сайт «Спільне бачення». Там є трансляція. Праворуч є посилання на Юстрім. В Юстрімі є і чат, і відео. Тому що нас ретранслюють досить багато ресурсів, там я вас не бачу. Бо вони давали присягу служити. Дуже погано чути, я правильно зрозумів? Служіть, опліт народ! Слава Україні! Так, шановне товариство, перша інформація, якщо десь тут є Скрипій Максим, або хтось знає, де є Максим Скрипій, то, будь ласка, підійдіть до сцени, до охорони. Ззаду сцени чекає дружина. Вона хвилюється, плаче, ніяк не може вийти на зв'язок з ним уже довгий час. Тому, якщо хтось чув, можливо, з його друзів, підійдіть до дружини і скажіть, що там і як там. Ще одна інформація. Наша охорона знайшла жіночу сумочку чорненьку. Туди ще не заглядала, от, тому що, ну, хто його знає, що там є. Але якщо хтось зразу побачив, що жінок ще немає сумочки, або дуже хочеться тієї сумочки, то звертайтесь до нашої охорони. Зараз я спробую розібратися з мікрофоном, тому що чомусь так, він не працює належним чином. Третя знахідка. Тому, можливо, буде там трошки пропадати звук, не лякайтеся, зараз ми все зробимо. Канал 112 Україна, новини пишуть номер один. Якщо висвітлюють правильно, тоді віддам. Якщо неправильно, не віддам. Оцю штучку, це такий, не скажу.